Дума про Марусю Богуславку. Бранка Маруся Попівна Богуславка сеє зачувала, до козаків бідних невольників словами промовляла. Ей, козаки, бідні невольнички, сьогодні у нашій землі християнській Великодня субота. А завтра ж буде святий же ж день Великий. Зачували, заплакали і заридали.
ранку Марусю попівку. Марусю по пільному гуснав, а бодай же ти щастя долі не діждав, як ти нам по такій порі про святий день, про великий день нагадала. Бранка Маруся попівна Богуславка сеє зачувала, до козаків бідних невольників словами промовляв. Ей, козаки, бідні невольнички, не лайте ви мене, не проклинайте, бо я на те вам про святий день, про великдень нагадала. Буде наш пан турецький завтра до мечеті одіжджати, буде мені дільці бранці, Марусі по півні, по густанці включати, мене ці доручати. А я буду до вас і служба, і усіх вас, бідних невольників, і з темниці випускати. Став паша турецький до мечеті одіщав, став дівці братці, Марусі попивні, по гуснавці ключі от темниці доручати. А дівка бранка Маруся попивна по гуснавці до темниці і схождає. Та до їх словами промовляє, сльозами ридає. Ей, козаки, бідні невольнички, поскорі ви у города християнські втікайте. Та хоч посіяна, мого рідного, мого слава не минайте. Ця доненьки поклін передайте. Та скажіть, нехай своїх статків маєтків не збувають, дорогих скарбів не збирають. Безсерменилася ради розкоші турецької. Ради лакомства нещасного. Слава ж просея не вмре, не поляже. Сьогодні всі на здраві, на нове, як і на вихідцях.